Мене звати Марина Скінте, я телерадіоведуча, журналістка та тренерка з успішних комунікацій. І вже 17 років є лідеркою німецької організації «Товариство австрійсько-німецької культури» в Чернівцях. Це ми ставили і грали вистави німецькою мовою і їздили зі спектаклями у турне містами України. В цьому відео я розповім, чому німецьким організаціям важливо бути активними не лише в сферах громадського життя, а й в соцмережах. Соціальні мережі зараз – невід'ємна частина сучасності і є важливою складовою комунікації. Вони стали платформою для взаємодії спільнот і вираження ідентичності. Інформація, якою люди діляться в соцмережах, впливає на формування громадської думки, створює тенденції. Тому розумні організації використовують соціальні мережі як інструмент для впливу на суспільство та досягнення своїх цілей. Ви маєте використовувати сповна соціальні мережі для зв'язку з вашою аудиторією, для збільшення відвідуваності вашого сайту чи сторінки. Нині найпопулярніші платформами для просування ваших організацій у соціальних мережах є Facebook, Instagram та TikTok. З чого варто почати? З презентації своєї організації. Спершу заповніть профіль своєї сторінки в соцмережах. Вкажіть повну інформацію, включаючи лого вашої організації, контактні дані та посилання на веб-сайт. Самопрезентація товариства – це розповідь про організацію, її мету, цінності та досягнення. Обов'язково створіть коротке, чітке та переконливе звернення, що відповідає на питання, хто ми та чим займаємося. Розкажіть про основні цілі та цінності вашої організації. Виділіть те, що робить вас унікальними. Поділіться досягненнями, покажіть свої здобутки, проєкти та ініціативи, які говорять про успіхи вашого товариства. Використовуйте візуальний контент, фотографії, відео ефективно передадуть інформацію про вашу діяльність. Покажіть вплив. Розкажіть, як ваша організація впливає на суспільство чи громаду. Наведіть конкретні приклади. Спілкуйтеся з аудиторією, взаємодійте з нею, відповідаючи на коментарі та питання, розповідайте історії успіху та досвід співробітників. Будьте відкритими і чесними. Спробуйте створити довіру до вашої організації, подаючи правдиву інформацію. Далі почніть розміщувати контент, який цікавий вашій аудиторії. Це можуть бути новини товариства, фотографії, відео, статті про вас. Регулярність публікацій тут важлива. Створіть графік і дотримуйтеся його, щоб ваша аудиторія знала, коли очікувати на новий контент. Використовуйте рекламу. Реклама в соцмережах може значно підвищити обізнаність людей про вашу організацію. Вимірюйте результати. Використовуйте аналітичні інструменти соцмереж для визначення ефективності вашої стратегії і вносьте корективи, якщо потрібно. Та пам'ятайте, просування німецької організації в соціальних мережах – це стратегічна діяльність, спрямована на залучення уваги нової аудиторії та популяризацію товариства.